Вітаю в ефірі Суспільного. Програма «Тема дня». Сьогодні говоритимемо про таке. 58 медичних закладів Миколаївщини мають договори з Національною службою здоров'я України на загальну суму 1 мільярд і майже 600 мільйонів гривень. Про це 17 вересня під час онлайн-брифінгу, присвяченого підсумкам 5 місяців роботи медичних програм і медичних гарантій у південних областях, сказав керівник Південного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Дмитро Самофалов. Отже, що змінилось для закладів охорони здоров'я Миколаївщини після запровадження програми медичних гарантій та що дала реформа працівникам і пацієнтам обласного центру екології? Про це та не тільки будемо говорити сьогодні із нашим гостем. Дозвольте, я представлю, до нашої студії завітав Максим Безносенко, виконувач обов'язків комунального некомерційного підприємства Миколаївський обласний центр онкології Миколаївської обласної ради. Пане Максиме, вітаю вас в нашій студії. Добрий дякую, день. Що завітали. Отже, я пропоную розпочати з коментаря Дмитра Самофалова, де він говорить, що 876 мільйонів гривень вже отримали за договорами НСЗУ медичні заклади Миколаївщини. Докладніше про хід реформування подивимось, а потім відкоментуємо у студії. Давайте побачимо. Тут такі самі проблеми, як ми бачимо і в Одеській, як і в Херсонській області. Це недостатня кількість і медичного персоналу у деяких лікарнях. Це лікарні з відкладеними вимогами, які досі їх не виконали. Як я вже говорив, це 15 лікарень по Миколаївській області. Єдине, що хочу зазначити, на Миколаївській області найменша кількість лікарень, які не мають достатньої кількості анестезіологів. Тобто це одна лікарня досі не надала нам такі документи з підтвердженням кількості анестезіологів. Маршрути пацієнтів досить добре розроблені, але є одна проблема, яку ми спостерігаємо, це не зовсім узгодженість дій між міським і обласними закладами, і іноді виникає непорозуміння, як я вже зазначав, з Миколаївською інфекційною лікарнею. Наприклад, я маю такі скарги, що вони не беруть дітей зараз з міста Миколаїв і деякі інші проблеми. В принципі, реформа розвивається так само, як і на усьому півдні України. Отже, пане Максиме, як фінансування за програмою медгарантів вплинуло саме на роботу вашого закладу? Чи були якісь покращення? Чи відкрилися більше можливостей? Відкоментуйте, будь ласка. Так, коли ми заключили договори з Національною службою здоров'я України, ми заключили 6 договорів. Це договор по хіміотерапії, договор по радіології, по хірургії і мамографія, езофага, гастродуоденоскопія і колоноскопія. То якщо порівнювати з історичним бюджетом, який був у нас в 2019 році, то ми розраховуємо на прибуток більше на майже 50 мільйонів. Це майже чуть більше 200% фінансування більше, ніж було в 2019 році. На ці гроші, які надходять до нас, у нас заставлений фінансовий план, згідно якому часть грошей йде на зарплату медичного персоналу, часть грошей йде на закупку медикаментів та розходних матеріалів для операційної. І також ми часть грошей розподілили на закупку обладнання. Нам навіть вдалося таке. Добре, а от це фінансування, воно покриває на сьогоднішній день собівартість? Тому що деякі лікарні зазначають, що ці нові коефіцієнти, розрахунки дещо збиткові для медустанов. Як щодо вашого закладу? Да, ми були розочаровані, коли отримали за хірургічні операції, які ми виконуємо, якусь середню цифру 6-8 тисяч гривень за операцію. Коли такі операції, як на колоректальному ракі, тільки розходні матеріали можуть перевищувати більше 10 тисяч. Не кажучи про зарплату лікарів, медсестер та медикаменти. Тому ми отримали багато коштів від радіології і хіміотерапії, тоді ці кошти вони розподіляли
розподіляються так, щоб пацієнт не страждав. У нас в закладі зараз є повністю забезпечення медпрепаратами, тими, які ми можемо купити законним шляхом, тому що не всі препарати ми можемо купити, тільки ті, які є в національному переліку. І забезпечення всіми шиваючими апаратами, розходниками на операцію, на лапароскопію. Ну, давайте, щоб було зрозуміло. Наприклад, собівартість медпослуги 75 гривень. Ну, я просто такими примітивними цифрами, да? А тариф розрахований, виходячи з того, що у вас є 20 гривень. От у вас збували такі ситуації? Як з них виходити? Ви внутрішньо вже там якось розподіляєте, правильно? Так. Угу. Ну, це внутрішній перерозподіл кошт для того, щоб виконувати одну велику операцію, треба зробити 10 маленьких, для того, щоб вона ці гроші покрила стоїмость одної великої операції. Ну, так як ми получаємо ці кошти зараз як глобальну ставку, тобто сума заходить вся ежемісячно, то ми не отримуємо за кожну операцію поки. Ми получаємо як глобальну ставку, ця сума зайшла, і ми можемо неї розподіляти згідно нашого фінансового договору. А у коментарі Дмитра Самофалова ми почули, що проблеми з медичним персоналом. Як у вас, у вашому закладі? Ви стикалися з таким чи ні? Дивіться, коли ми війшли в реформу, коли скорочувалась численність персоналу, ми провели оптимізацію і змінили структуру. Ми обрали дублюючі спеціальності, ми обрали ті відділення, в яких лежало там 3-5 хворих, і було 6 лікарів, старша сестра. Тобто ми зробили потужні хірургічні центри. І учитывая, что у нас зараз проходить капітальний ремонт радіології, то ми ще ввели ставки 8,5 ставок для врачів, яких ми набираємо. Зараз до нас прийшло 5 інтернів, яких ми обучаємося послідуючим трудоустройством у нас. Є проблеми з середнім персоналом і з младшим персоналом. З врачами, з лікарями у нас немає. Ну, проблеми пов'язані з тим, що їх нестача середнього персоналу? Їх нестача, їх не вистачає. І вони позвільнялись в період карантину. Вони ненадовго затримуються на роботі, тому що вони приходять, знаходять якусь іншу, більш оплачуємо роботу, чи більш зручну для них. І взагалі праця в онкології, коли працюєш з таким контингентом пацієнтів, то не всі дівчини витримують. Зрозуміло. А скажіть, під час першого етапу медреформи були запроваджені чіткі вимоги до кабінету сімейного лікаря щодо обладнання. Да? Чи є якісь вимоги до обладнання кабінетів у спеціалістів вашої ланки? Ми хотіли отримати ще кілька пакетів по відеоцистоскопії, по бронхоскопії і по гістероскопії. Але на час входження в реформу у нас не було цього обладнання, і ми його запланували тоді на покупку в 2021 році. Зараз, на теперішній час, це обладнання, яке потрібно для відкриття цих пакетів, вона у нас закуплена, вона працює, і ми намагаємось в 2021 році ці недостаючі для нас пакети отримати. А дивіться, друга хвиля реформ розпочалася 1 квітня. Сьогодні вересень. Чи можемо ми говорити про якісь зрушення пацієнтів на другому етапі реформування? Зрушення для пацієнтів. От вас більш-менш вже зрозуміло, у лікарів ви пояснили, як щодо пацієнтів. Пацієнтів, по-перше, я хочу сказати, що ми не поділяємо городські чи обласні, це онкологічні пацієнти. Це важливо, так. І ми єдина структура, яка працює з онкологічними пацієнтами в області, тому ніякого поділу немає. Для пацієнта, що покращилось, це те, що якщо раніше у нас були якісь недостачі медикаментів, чи операційного матеріалу, чи хіміопрепаратів, то в теперішній час у пацієнта майже все є, крім якихось там дрібничок, які вони можуть купити самі. Ось ми перейшли до тарифів. Які послуги у вас безкоштовні, які все ж таки платні у вашому закладі? Можете зазначити? Платні у нас поки що всі
послуги безоплатні, а платні послуги ми розраховуємо, проводяться розрахунки, коли це буде затверджено, тоді вони будуть введені. Що стосується платних послуг, то ми надіємось на те, що у нас є централізована цитологічна лабораторія, яка поки що обробляє інформацію з мазків у жінок, які беруть під час цитологічного скринінгу, з декількома районами і міськими лікарнями, з якими ми заключили договір. Ми розраховуємо на те, що коли будуть затверджені платні послуги іменно на цю цитологію, то за проведення цього дослідження потрібно буде платити не пацієнту, а тій лікарні, яка заключила з нами договір. Також ми розраховуємо на платні послуги, на дослідження, на рентгеноскопії, на мамографії, на ультразвукове дослідження, але вони ще не розраховані, ще в процесі. Тобто на сьогоднішній день вони є безкоштовними, але в процесі розрахунку, ну, приблизно хоча б, ну, щоб розуміти, яка може бути вартість, наприклад, рентгену, щоб зробити у вас, ну, хоча б приблизно. Я цього сказати не можу, можу сказати по мамографії. Дивіться, якщо взяти, у нас є сучасний мамограф, так. Віола – це експертного класу з можливістю проведення біопсії. Національна служба здоров'я України платить нам за мамографію 204 гривні. При стоїмості плівки від 160 до 250. Тобто це виходить майже в нуль. Але Національна служба здоров'я України не платить за те, щоб ми цю плівку, у нас цифровий мамограф, ми можемо розпечатати зображення без плівки. Тобто, якщо зложити, то це буде 204 плюс там 160 гривень за цю плівку. Це буде на 10-20-30% дешевше, ніж в приватних закладах. А операції теж будуть безкоштовними? Чи операції безкоштовні, тому що ми отримали пакет від Національної служби здоров'я України, і за ці операції платить Національна служба здоров'я України. Ну, а їх вистачить на всіх пацієнтів? Я ви думаєте, що вистачить? Добре. Учасники онлайн-брифінгу 17 вересня відповідали на запитання журналістів. Ось як відповіла директорка департаменту комунікації Тетяна Бойко на запитання, що робити, якщо медичні працівники вимагають кошти у пацієнта. Давайте почуємо. Є два інструменти наразі, якими ви можете скористатися. Перше – це зателефонувати нам на гарячу лінію, безоплатний номер 1677. Вам там, по-перше, оператор пояснюють, на що маєте право, що входить в програму медичних гарантій, що не входить, щоб ви оцінили ситуацію і порадить, як далі діяти. Це перше. Друге, якщо це якась там не екстрена планова річ, у нас на сайті в розділі громадянам є форма, де можна залишити офіційну скаргу. Ви можете її заповнити, залишити цю скаргу, ми її візьмемо в роботу, будемо вже розбиратися. То ці два інструменти використовуйте, будь ласка, для того, щоб ми могли відреагувати на порушення. Все ж таки ще хотіла уточнити, а вартість хіміопрепаратів, вона безкоштовна в вашому закладі чи ні? Хіміопрепарати у нас поставляються централізовано з Києва, і це розподіл проводить Мінздрав. В вартість, яку нам відшкодовують НСЗУ, стоїмость хіміопрепаратів не включена, тому що ми отримуємо їх централізовано. На теперішній час у нас немає проблем з наявністю хіміопрепаратів майже на 90%, тому що завжди є такі захворювання і дуже рідкі препарати, які не поставляються нам з Києва. Але майже на 90-95% хіміопрепаратів ми забезпечені. Керівниця прес-служби НСЗУ Лілія Гусь під час брифінгу відповіла на запитання, чи передбачена хоча б часткова компенсація витрат на препарати для хіміотерапії. Давайте почуємо. На сьогодні у нас в країні так закуповуються хіміопрепарати, які є в нацпереліку, вони лікарнями закуповуються самостійно. Ті, які проходять за централізованими закупівлями, закуповуються за кошти, за програмами Міністерства охорони здоров'я. Якихось компенсацій, наскільки я розумію, зараз не передбачено. Два шляхи закупівлі, ну і, звичайно, місцеві програми
які теж можуть підтримати пацієнтів, які живуть на певних територіях. Я таке почула. Пане Максиму, як ви працюєте в період пандемії, в період епідемії коронавірусу? Що змінилося в вашому центрі? Чи обмежили ви кількість консультацій та операцій? Коли почалась пандемія, ми отримали розпорядження Кабінету міністрів, і в маї, в іюні були закриті планові операції для неонкологічних хворих. Угу. Тому що рак не може ждати, коли закінчиться пандемія, і онкологічні хворі не можуть чекати. Тому онкологічні хворі були оперовані. Ті операції, які можна було відтермінувати на місяць-другий, то вони були відтерміновані. Це реконструктивні та пластичні операції та операції на доброякісних новоутвореннях. Також зараз до нас ні один пацієнт не поступає без обстеження на COVID-19. Яким чином це відбувається? Він має якусь довідку принести, чи ви його обстежуєте все? Так, ще хотів сказати, що все, любе госпіталізація до нас, щоб отримати по програмі медичних гарантій послугу, вона потребує електронного направлення. Електронне направлення і сімейні лікарі, вони проводять забор матеріалу, відправляють в лабораторний центр. Лабораторний центр робить ПЦР для онкологічних хворих безкоштовно. Так, ще таке уточнююче питання. От ви кажете, сімейний лікар і так далі. В кого нема декларації сімейним лікарем? Як до вас звернутися? І якщо людина просто хоче себе обстежити у вашому центрі, які є тут, які алгоритм дії в даному випадку? Ми не отримали від Національної служби здоров'я України пакета амбулаторна допомога і амбулаторні операції. Тому до нас повинні звертатися хворі, які обстежені встановленим діагнозом. Ми не кладемо на обстеження хворих. Якщо треба в лікуванні якесь дообстеження, якого не могли зробити на первинному та вторинному ланці, то ми це робимо за рахунок нашої лікарні. А якщо з нами звертається хворий, якого немає декларації сімейним лікарем, то ми йому пропонуємо знайти сімейного лікаря і заключити декларацію. Ну, ви думаєте, недоречно, да? Оце такий, щоб в пакеті була така умова, щоб ви амбулаторно надавали там, як ви гадаєте, чи потрібно все ж таки це? Ми прораховували, скільки ми получали від Національної служби, якщо б у нас був цей пакет, це приблизно біля 17 мільйонів. І в один день вони відмовили всім онкологічним закладам по всій Україні. Тому що представники Національної служби здоров'я вважають, що сімейний лікар должен обстежити, направити на вторинну ланку, де лікар там хірург, гінеколог, уролог, також встановити діагнози і направити нам уже обстеженого хворого на лікування. А як щодо хіміотерапії? Якщо я не помиляюсь, в європейському досвіді у них 20% отримує стаціонарну хіміотерапію, а 80% перебуваючи вдома. Як у вас, у вашому закладі? У нас можливо проведення по двом типам. Це перше, якщо приїжджають з області, там з Кривого, з Первомайська, вони не можуть приїхати і в дорозі пролучати хіміотерапію. Вони стаціонарно їх ложать на 2-3 дні, проводять хіміотерапію. Ті жителі Миколаєва, яких не високодозна хіміотерапія, які можуть переносити її вдома, вони приходять на процедуру, получають хіміотерапію в условіях нашої лікарні амбулаторно і ночують вдома. Якщо потрібно якісь здавати аналізи чи проходити дезінтоксикаційну терапію, то вони на слідуючий день приїжджають знову. Є таке. Ну, дивіться, реформа триває. Чого далі очікувати? От, зокрема, в вашому закладі які перспективи, да, на що розраховувати вам, як медичним працівникам, ну і, безумовно, пацієнтам, які вимушені будуть звертатися за допомогою до вас? За останні роки ми дуже розвиваємо малоінвазивну хірургію. Це я вважаю майбутнє для нашої хірургії, і ми перейдемо в ближайший час майже на всі такі операції. Давайте, щоб було зрозуміло, да, малоінвазивні – це без втручання, лапароскопічні ви маєте так, на увазі? Так. Це замість розрізу робиться 3-4 прокола, видаляється пухлина чи органи, і хворий виписується на перший чи другий день після операції. Ну от сьогодні у нас була така операція
звідки я сюди приїхав. По гінекології ми зробили вже більше 20 операцій, дуже включились урологи, які роблять нирки. І хірурги – це колоректальний рак, це стадіювання при раку шлунка. Угу. І те, що пацієнт менше перебуває на ліжку, це зменшує наші витрати на лікування цього пацієнта. А, навіть так. Тобто, якщо він перебуває 7 днів, то він отримує антибіотики, лікарства інші, енергоносії, їжу. А якщо він виписується на перший-другий день і швидше може працювати, у всьому світі це вважається хірургія вихідного дня. Тобто, якщо в п'ятницю лягли, в суботу прооперували, в понеділок вже люди на роботі. Ну, а все одно ж він має якісь ті ж самі антибіотики вживати, навіть якщо якщо це чиста операція без гнойного забруднення, то це достатньо одного введення антибіотики до операції і один день після. А далі можемо перевести на таблетований, але ми цього не робимо. Тобто, ну, можемо таке скорочення фінансування, тобто такий дохід скорочення такого, якщо так сказати. Це більш менше коштів витрачається на пацієнта, ніж класична операція. А лапароскопічна це ж стійка має бути, як я собі там уявляю, там одна чи декілька. А як ви відбираєте? Ну, кому варто лапароскопічно, а кому ні? От хотілося б оцей відсоток. Кому і скільки, яку операцію? Чи це залежить від діагнозу? Це залежить від діагнозу, по-перше. Це залежить від того, там оперувалась чи ця людина до цього. Якщо у неї були операції, і там є якийсь паячний процес, то це протипокази. Також залежить від об'єму операції. Наприклад, при раку яєчнику лапароскопія заборонена, тому що вже доведено, що вона не дає тих результатів, які як класична операція. Так, і от наостанок все ж таки хотілося б вашу думку, як керівника закладу, все ж таки реформа. Давайте узагальнимо, підрезумуємо всю нашу розмову, які плюси від медичної реформи або і мінуси, безумовно, не без них, у вашому безпосередньому закладі. Так, якщо починати з плюсів, то це менше навантаження фінансове пацієнту для лікування, це стимуляція медперсоналу для розвитку, для того, щоб виконувати більш сучасні технології в практиці, це можливість робити на новому обладнанні. Це можливість для пацієнта получати лікування не тільки там, де йому сказали, а він може обратитися в будь-який інший заклад по Україні. Не треба вибирати там те, що нав'язують, якщо хтось захотів поїхати до Дніпропетровська чи Харкова, він може з електронним направленням поїхати. Раніше це було неможливо. Тобто прив'язка була, да? Обов'язково мав бути. Якщо стосується мінусів, я вважаю, що поки що не працює так, як хотілося б, електронна форма звітності. Так що нам потрібно переходити на всі електронні історії хвороби. І поки що медичні інформаційні системи працюють не так, як би нам хотілося. Раз. Я буду вас пропонувати, взагалі вони працюють? Вони працюють, але обіщеного ми поки не отримуємо. Того облегшення, як вони казали нам, що немає, тому що приходиться лікарю заповняти і бумажну історію, і електронну. Тому в даний час таке. І я вважаю, що це необосновано низькі тарифи на хірургічні втручання. Нам обіцяють, що це буде передивлено в 2021 році. Ну, поживемо, побачимо. Побачимо. Я вам дякую. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії був Максим Безносенко, виконувач обов'язків комунального некомерційного підприємства Миколаївський обласний центр онкології Миколаївської обласної ради. Говорили про реформування медицини, зокрема, в контексті онкологічних захворювань. Дякую, що були з нами. Це була програма «Тема дня». На все добре.